Дорогі мої підписники, сьогодні у нас 31 грудня, на носі у нас вже новий рік, новий 2024 рік. У нас іде зараз приготування, я смажу млинці, будуть млинці з червоною рибкою. Ось, так що буду готувати, буду вам показувати. Муся тут діли голубці, гляньте, які смачні зробила голубчики. Одні нам, одні не нам. Все по-чесному. Ось така смакака. Мама каже, не дивлячись на те, що над нашими головами літають ракети, люди все одно готуються, але без настрою. Так воно і є. Ми ще із мамою, правда, трошки приболіли, то у нас зовсім якось настрою, знаєте, новорічного немає. Ну, але ж приготуватись потрібно, тому що як-ніяк, а Новий рік – це свято. Новий рік – це святе. Я також була захворіла, лежала 2 дні. Ось, ну, нічого страшного. Навіть на стрижку не пішла. Повинна записалась на стрижку, повинна була постригтись перед Новим роком. От, але не пішла, тому що лежала захворівша. Так, ставлю млинці, що смажити. Позакривала вікна, аж замерзла. Мама подкривала вікна по всій хаті. Я кажу, мам, грудень місяць на вулиці, тобі жарко. Так, зараз буду робити ананасовий салат. Хто, може, вже бачив в моєму відео, яке я його роблю. Просто отварна курина грудка, баночка цих ананасів, і баночка грибів, і майонез. Мене Хелманс. В метро були, то взяли Хелманс. Дуже смачний майонез, мені дуже подобається. От, так, зараз зроблю салат, потім буду робити роли. Коротше кажучи, така от метушня підготовка до новорічної ніченьки. Я так поняла, у нас такий непоганий сабантуйчик собирається. Вже до нас сусіди присоєдинилися, сказали, що ми прийдемо на Новий рік. Позвонив дядя Вова, також сказав, що я прийду на Новий рік. Коротше кажучи, непогано. Взагалі у нас була запланована поїздка до сестри, до моєї, святкувати в неї Новий рік, але мама трохи прихворіла. Я ж кажу, спочатку я, але я вже сьогодні така, знаєте, бедрячку. От, а у мами температура, то ми не рискнули нікуди їхати. Ну, бачите, гості приходять до нас, і це дуже класно, коли в хату приходять гості. Все, буду готувати. Почало 7-го вечора, я почала робити свої млинці. Ось які вони в мене виходять, бачите, з червоною рибкою, з огірочком. Буду робити з сирочком, з таким ось. Зараз роблю з сирочком, а потім хочу ще зробити з філадельфії. Так що, це сирочок такий, як плавлений, як янтарик, поняли? А потім зроблю ще з Філадельфії. На любий смак. Слайсами порізала огірки. Ну, що так непогано виходить. Красиво. Оригінально. На зеленушку. На блюдо положила зелень. Ну, салат, листя салата. І будуть блинчики. Така смакота. Бачите, я зробила таку шубу ролу, ось така вона в мене вийшла. Гляньте, яка. Ну, як прикольно, оригінально так смотриться взагалі. Класно. Це місто обичної шуби, я зробила таку. Шуба роли. Давайте. Пішов дядя Вова. Да, дядя Вова в гості прийшов. Дядя Вова, і так, красний точно, як дідушка Мороз. Мікрофон включити. Думаю, ну, що зараз робити? Побрився, все, бо та сама. Чого ну, посмотрел немножко. Чистенький, як розовий поросенок. Так, як Дід Мороз розовий, да, Лялечка? Ляля тут зустрічає у нас гостей. Да, Лялечка? На, освободи мені, тяжело. Що там? Так, ну що, до Нового року залишилося трошки менше, ніж 2 години. Накриваємо на стіл. Це в мене ананасовий салатик такий. Такий. Ананасовий салатик. Хотіла виложити в кольцо, а в мене кольцо дуже здорове, поняли? Поэтому робимо просто горку. Так, ну що, ось такий у нас новорічний стіл. Майже накритий. Ще там сусідка щось несе.
Ми цей рік зустрічаємо з сусідами, з друзями. Ну, коротше кажучи, якось так. Да! А у мене к вам вопрос такой, як завжди. Ні, знімати не треба. Зараз я отснімуся, а потім мені зробити. Отснімуся, так? Да. А как вы хотите двери сюда ставить? Вам двери не канают. Дядь Вова, мне все канает. Не канают двери. А раз эти самые, тебе лучше, лучше с твоей стороны со спальни, Ир. Дядь Вова, сейчас я сниму. Так, это сделала блинчики с красной рыбкой. Це у нас м'ясо типа по-французьки. У нас канає. М'ясо по-французьки знизу. Інтер'єр картошка. Где-то саме. Сюди двері не відкроєш. Шифоньє, розумієш? Ну так ми сюди будемо відкривати. Туди? Да. А якщо їх. Так вони нас постійно будуть закриті. Здвигай. Та телевізор, не дай Бог, половинку так, будуть задівати за телевізор. Оце ставлю біля... Хоча вона сильно нап'ється, то клепні дзвір'ями. Це Алі зробила спеціально, бо вона у нас шпосніча. Діло в тому, що гармошка не підходить. Надо тільки одна. Ну такі, там небольшое расстояние, там не стоїть. Та яка там гармошка? Не ламається. Ні, напополам двері заденеш телевізор. Давайте будемо провожати час уходящий год. Вона щось вистріла, її те саме, що ні? Та не вистріли, та на суті чого вистріли? Ти сюди прийдеш. Отуда хоч направляй, на стіл, туди. Та я все направляю нормально. Дядь Вова, люстру буде заправляти новеньку. А я думав, ти скажеш. Ти поди случайно в жінку, я вам уже знайшов. Не треба, мені хороше. Алла, та ця бутилка хорошо відкривається, вона тільки пух і все. Алла заховалася. Оце ж слабак такий. Ні, він спеціально накаляє штану. Пробку ділають. Товариші. Ура! Давайте за уходящий 2023 рік, а що там було, що там було? Мама в кадрі. І мама. Пусть остається в нас позаду или позади. А перед нам покаже, в якому він буде состоянии перед, да? Хай буде все хороше. Да. Ось як він зацеловав. Давайте. Алла. Алика, мы что? Алик пока воздержится. Все, что выходит. Будем надеяться, товарищи, на лучшее. Ты же в семье должен быть только две. Я открываю, у нас мужчина тримає. Правильно, у нас одні мальчики. У нас одні мальчики. А, у них одні мальчики, а у нас одні дівчинки. Я на грудіні його дійшла, дійду йду до французького. Завтра, 58, уже 59. Поэтому будет, да, это самое? Далеко наш умирает. Он с самого начала, вот там, в этих местах. Ира, осторожно, быстро. Ладно, дядя Вова, доверяю вам. Ой, эту штуку не вырежу. Надо... Алла, что это... такое? Вовремя. Алла ховается за Алика. Конечно. А за кого еще не ховается? Еще две минуты. Зачем Вика звезда за человек? За широкой спиной. Ой, та яка разница, коли откриешь, господи? 59. Открывай, открой, а потом это... А потом разделишь, та и все. Як минулого 31 грудня, сьогодні ми кажемо, ми не знаємо достеменно, що принесе. Та це шампанське дуже хорошо відкриватися. Але цього року можемо додати, що він не приніс, ми будемо сильніші, безцінні. Я бажаю вам. Вовік, як буде бемка, час 12 разів. У мене вже все на зльоті, тільки... На зльоті? Я вже все бемкає, розумієте? На рівок, він є. На зльоті, воно зараз у тебе з руки вискочить.
пробка в руках, а бутылка в резьбе. Мам, добивай своє ж этот. Така, яка разниця? Так, а то буде астематично. О, ровно. Та не, підожди. Ну там уже ровно. Давайте, все. Давай. Я сказав, з роком скриваю. Да. Все, з Новим роком. Та гляди, бо поламаєш саму пробу. Ура! Ура! Новий год! Та тихо! Мені вже 29 з половинкою! Ура! Обнови. Надо ж стоя. Так, а чого сидім? Я даже в церкві сиджу. Іра, куди тебе? Іра, поставь, Іра. А пробкою накрий. А що пробка? Ну, на пробочку так, для прийняття. Алік, а ти не п'єш? Так, держи. Я водку. Так, держи. Или п'єш від серця. До серця. Чого, я тебе не налив? Налив. А, мало? Налив, я покрив. А, фото, ну, я її украв. Ой. У нас резина почти не работает. Давайте с Новым роком! Надеемся, с Новым роком! Миру мир! Миру мир! Чтобы вы потонули, все там повзрывались, российские бомбардировщики. Чтобы мы не жили победы. Не до победы, а до миру. И после мира еще лет 100. Никогда не думала, что будет у нас война. Наши дети и внуки живут. Все дивись, і Віталіка нашого там не показує. Дініс, кіно, 4 годи. У нас тема, хто миє мандаріни. І так, мама, розказуй, ти миєш мандаріни? Я вже розказувала на цю тему. Ця тема закрита. Це ти лінстарам розказувала. Я розказувала. Мама миє мандаріни, апельсини, кроме банана. Хлеб, лимон. Оля, лука, лимон. Це ж нам так... А, вони маску. Ну, да. Дивимося. Концерт. Всі в телевізорі. Всі в телевізорі. Всі мовчать жують і дивляться телевізор. Ух ти, і прямо під це, да? Ля-ля. Чаєчка. А де мячик? Де? А де мячик? А ну давай быстренько по мячик бігаємо. Найдуть? Де? Лялька брудна. Ти ж заховала там мячик, вона не достала. Не заховала, я сказала. Ну, вона пішла там заховані, диви, глянь, дивиться. А де мячик? А що, вони всі в одній кучі лежать? Ну, в одній кучі, але вона ж не достане. Щас, да. Да? Щас Іра дасть тобі м'ячик, да? М'ячик дасть. Йдемо за м'ячиком, йдемо за м'ячиком. Ну що, ось у нас сьогодні вже 1 січня 2024 року. Прийшов новий рік, рік дракона. Ніхто не знає, що нас в цьому році очікує. Але я вам всім-всім бажаю всього найкращого. Головне для кожного з вас, для кожного мого глядача, глядача мого каналу, здоров'я – це саме найголовніше. Як можна більше позитивних емоцій в новому році і в наступних роках також. І ніколи не падати духом, завжди бути бадьорими, і щоб все у нас було добре. І у нас, в особистому нашому житті, і в нашій країні. От. А ми... полягали десь спати о 4-й ранку, прокинулися десь об 11-й. От, прийшов до нас у гості дядя Вова, трошки тільки що з ним посиділи. Сьогодні сусіди наші працюють, сьогодні у нас 1 січня, робочий день. От, ну, дехто не працює, дехто працює, але ну, якось так. От, так що вже гості пішли. Я кажу, я сьогодні нічого не хочу. Я сьогодні хочу тільки повний холодильник, їди, нічого не хочеться. Я хочу сьогодні тільки цукерочки. Відкрила пачку цукерок, сижу, дивлюсь кіно і лопаю мандаринки, і лопаю цукерочки. Так що ось так у нас пройшов Новий рік.
От, дякую за те, що підтримуєте мій, це я до вас звертаюся, дякую за те, що підтримуєте мій канал, що пишете коментарі, ставите лайки, і взагалі дякую, що на протязі всього року ви десь там були зі мною, дивилися частинку мого життя. От, так що в новому році будуть відео. Намагатимось знімати трошки більше, ну але ж самі розумієте, інколи немає часу, інколи немає що знімати. Просте битове життя, воно у всіх просте битове життя. Так що всього вам самого-самого-самого найкращого у новому році. Чекайте нових відео, до зустрічі на моєму каналі.